їх спілкуюся більше року, наприклад, на превеликий жаль. Абсолютно нічого не зроблено. В той час, коли ми повигравали всі суди, Дарницький райвідділок не зміг навіть допитати свідків. Це людей, які знаходяться і ходять на роботу на Бориспільську 13. У нас на суді була вручена повістка Шишковському, чи його допитано, чи не допитано, невідомо. Про це Васюта має знати. Я в цьому році вже приходжу, це четверте в райвідділок. І перший раз я когось застаю. Просто нема нікого, слідчі трубку не беруть. В числа 10-го мені слідчий сказав, оцей новий, що після Андрія Сукача, що справа до нього ще не поступала. Ну, це просто якась фантасмагорія. В той час, коли мій чоловік на фронті знаходиться, живе в Канаві, у вас все хорошо, у вас все нормально, і при цьому абсолютно за рік, крім того, що ви наклали арешти. Арешти, вас коли знавали потерпілим, подопитували, це все є, да, повістки вручали. Давайте зробимо наступним чином. Підійдете, хто до мене, 2-3 чоловіка, ініціативна група, зараз Васюта туди підходить. Додасте пару питань. За цей час, можливо, ми з'ясуємо, хто у вас вже зараз лічить, прокуратурі міста розслідує. А що Васюті заважає прийти сюди, щоб ми не ходили, люди старості не ходили по райвідділку? Ходити не треба по райвідділку. Треба зайде сюди, але я думаю, зручніше буде. Підійдіть, хто у вас, ініціативна група? Та ми всі ініціативна група. Ми вже, розумієте, вже нема сил ходити, писати. Ось за сьогодні я подала 4 документи. Коли нам каже керівник райвідділку, що вони не приходять і він нічого не може, то, вибачте, він має звільнитися. Якщо він нічого не може, якщо він не здатен допитати свідків. Це і правда. І ще один момент, що ви підводите слідчих під кримінал. Ось оригінал заяви від 8 жовтня 2015 року про ухвалу слідчого судді. Про допит свідків. Жоден свідок з 2015 року не допитаний. Свідок кого маєте на увазі? Там написано в ухвалі. Васюта знає цю всю ситуацію. Чудово знає. І ми маємо розповідати вам, красивим, розумним, що досудове розслідування – це діяльність компетентних правоохоронних органів, що полягає у збиранні, дослідженні, оцінці, перевірці та використанні доказів з метою попередження, запобігання та розкриття злочинів. Це все знаю. Встановлення об'єктивної єдності. Хто пройде результат? Зараз? А сюди можна людину запросити? Ну чого нам ходити? Дійсно. Ось люди. Нам вже не сидиться в цих квартирах. Зайди в клас служби сюди. Нам вже просто не то, що жити немає, не дають ці загорії. І при допомозі вас усіх. Ваша бездіяльність. Нам вже жити там не можна. Зараз воно не в нас впроваджено. Дозвольте, я роз'ясню, якщо шановні присутні. Він проробить і ходить сюди, поки ноги не йдуть со мною. Давайте послухаємо людину. Витребуване кримінальне провадження було від слідчого відділу на прокуратуру району. Прокуратура району. Коли? Можете число сказати? Зараз не готовий вам сказати, якщо вам потрібна така інформація, я вам підніму супровідні. Я підніму вам супровідні листи і зможу надати більш детальну інформацію. То ніхто для вас відкритий. Можете зайти до мене, підніму, я зараз поставлю задачу, підніму супровідні листи. Воно ушло на прокуратуру району. Прокуратура району, відповідно Київська місцева прокуратура номер 2, здійснює нагляд за додержанням законності, форми процесуального керівництва. І відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України, виключно прокурор має право встановлювати підслідність кримінального правопорушення або провадження, тобто доручати розслідування тому чи іншому органу, вам відомо. От на даний час було з'ясовано, тобто нас прокуратура не повідомляла про те, що досудове розслідування визначено за іншим органом досудового слідства. Зараз, на даний час, ми з'ясували про те, що досудове слідство доручено слідчим прокуратури міста Київ. Так? Попереднє є прізвище, але зараз потребується інформація уточнення стосовно прізвища слідчого, який проводить досудове розслідування. Я вам надам цю інформацію. От у нас є декілька місць, де здійснює свою діяльність на слідчі відділ. Основне – це Антоновича, якщо не помиляюсь. 115, да? Хто слідчий, зараз з'ясуємо, я вас надав. Можна контактувати вас для того, щоб не було цих
ви свій час не тратили дарма. Якщо провадження у нас, да, питань немає, можете нам задавати любі питання, можна з вами спланувати роботу в наших написальних кодексах. На даний час його просто у нас фізично немає, ми не уповноважені його розслідувати. Тому що відповідно до відомостей наявних в єдиному реєстрі досудових розслідувань, за слідчими Дарницького управління поліції, це кримінальне провадження не значиться. Його визначили за слідчими прокуратури міста Києва. Скажи, от прийшов Васюта, які питання у вас є? Ну, то може не сидіти? У вас є Васюта. Роман. Я можу підійти, але ж. Підійдіть собі. Провадження 3243, воно об'єднано 282. І воно знаходиться в підслідності. Оригінал ухвали судді, слідчого судді Дарницького райсуду на 8 жовтня 2015 року про допит свідків. У вас воно з 08.10.2015 року. Свідки допитані. Шишковському в суді 21.12 Верховній суді вручалося. Так, до Шишковського вручалася повістка. З'явився адвокат Вінстаєнко, вони принесли допит на інший час. Після того провадження передали розслідування прокуратури міста Києва. Додому відправлялися повістки, аби що було зроблено за ну, з 2015 року. Ви розумієте, що ви підставляєте під кримінал своїх слідчих? Ні, я вам поясню. Провадження знаходиться в прокуратурі міста Києва. Цілий рік. Шукав. Я розумію, що ви мені дуже добре посміхаєтеся. Ви приходите, дивитеся і, ну, дії, де дії? Я ж вам поясню, ми не можемо провести дії. Провадження знаходиться в прокуратурі міста Києва. Ну це зараз. Що ви робили? Прозвітуйте за рік, за рік що ви зробили? Більше року вашої роботи. Що ви зарплатню отримали? Зараз 17-й рік. Люди вам про 15-й, 16-й рік. То ми з вами говоримо, що провадження зараз в нас не перебуває. Як ми можемо провести в ньому слідчі дії? А раніше чому? Раніше що ви робили? Питання стоїть, що зроблено було до того часу, коли провадження перебувало в нас. Чому допити не проводили? Зато гарно за Горії із нас іздіваються. Влучається при допомозі вас усі. Ну чому? А ви знаєте, що не могли б допитати, тому що до нас не з'являлися. А ви знаєте, що прийде існує така примусова іграція? Ви знаєте про те, що ми не зверталися для проведення приводу? Це є неправдою. І нам судді відмовили. Це є неправдою. Мені ніхто не показав цього рішення, ухвали суду відмовив. Навіть більше того, я вам відкрию, це не таємниця, а просто Америку, що ваш слідчий не знайшов звернення про привід. Це просто є брехня. Розумієте? Ви гарно розповідаєте казки, час іде, люди старіють, помирають, і ми живемо в страху 20 років. В цьому році буде 20 років, 21 лютого нам продали наше майно за Горії. Я не можу отримати невиконання рішення суду. І це ваша провина, і ваша провина, і ваша провина. І Чернишева, який зараз. І коли мені говорять, той час, коли мій чоловік живе в канаві на фронті на нулі, я бігаю по судах, ми повигравали вже всі суди, вам принесли. А ви не здатні допитати людей, які працюють на Бориспільській 13, то у мене просто питання, для чого ви потрібні? Ну для чого? Ви над нами знущаєтесь? Ну от скажіть, будь ласка. Значить, хорошо, повістки ми вручили, не з'явилися по приводу щось. Клопотання подали. Не подавали клопотання. Не подавали клопотання. Я просила слідчого Дмитра Кириченка показати мені, як вони зверталися і як відмовили. Не було, він не знайшов. Він передивився все. Розумієте? Це просто брехня. Подавали чи ні? Подавали. Подавали. Покажіть. Ні, покажіть, будь ласка. Ну показати зараз вони не зможуть, бо все провадження. Ну я дуже тоді вела і скалі. Давайте от ми вдвоєм. Ми були вдвох, ми шукали, не було. Для чого ви говорите неправду? Ви бачили, що подавали питання? Ви його підписували? В цьому провадженні я не підписую спеціальне клопотання на привід. Я уточню в цьому матеріалі, де знаходиться клопотання на привід, ухвалу суда і таке інше. І вам про це повідомлю. Особисто вам наберу. І вам скажу, коли було питання, коли відмовляли. Люди добре, коли ж вже отримати? Із корупції боротися будете? Копію отримати ви зможете в прокуратурі міста, бо воно впроваджене. Якщо воно подавалося, воно дійсно має бути впроваджене. Ну, давайте визначимо термін, Роман Ігорович, до 15.00 набираєш і повідомляєш, було воно, не було. Так же Кириченка і всі останні.
А якщо не було, то що? Ну, нічого. Ну, Бог з ним, да? Ні, я вірю, що воно було, тому що це так слідчі розслідують справу і контроль виставлявся. Да, вручались повістки, не тільки там за Горі, рядом там працівників. От, не з'явилися і мали давати провода. Конечно, якщо суд відмови, питання мало, воно є в матеріалах формації. Ну як ми його не знайшли? Ну, як має бути? Ви розумієте, я розмовляла з слідчим, ось людина, ми сиділи там до 7-ї вечора. Да. Угу. Слідчий не знайшов, значить його немає, розумієте? Кириченко слідчий? Кириченко слідчий. Ну, чи зараз і Кириченко, я видимо, задав йому це питання. Я знаю, що виставлявся контроль взяти привода на всіх цих учасників, хто не з'являється. Ну, отака робота, отак працює наше управління поліції. І дуже шкода, що ви робите в першу чергу мені, як дружині воїна, боляче. Розумієте? Тому що ми боремося в судах до останнього, ми боремося з цією мафією. Це мене мафія? Вже не виселять, не а людей повиселяють. Бо я свої права вже захистила, а їх повиселяють, розумієте? Хоч ситуація назад немає у нас. І у нас надія на вас. У нас претензії до Чернишева, що він нічого не робить, не соображає нічого. Він вас за собою водить. Розумієте? І в цей час ви не займаєтеся своєю роботою. Як не займалася своєю роботою та людина, яка приймала мене замість вас в п'ятницю. Вона була не в курсі справи. Він завалив роботу всього Дарницького райвідділку. Розумієте? То, що робота проводилась, вона проводилась. Ви про це знаєте, вам і звітували. Не раз ми зустрічалися. Ось наш звіт. Да. Ось. Робота проводиться. Жодного процесуального документу за рік. Сьогодні 16 січня. Рівно рік тому в цей же день винесена постанова про арешт і нас визнано потерпілими. Більше за рік нічого не зроблено. Ну нічого, абсолютно нічого. Ви можете це визнати? Ні, ми це не можемо визнати, ну, тому що воно робилося. І ви що? Це знаєте. Ви що? Регулярно потрапляли до нас на прийом, вам казали, де повістки кому розіслано, скільки їх розіслано, потім привода і все остальне. Результат який? Воно має бути в матеріалах провадження. Зараз Кириченка я теж викличу до себе запитання, йому таке задам. Тому що виставляв з контроль взяти ці привода. Ну, знову ми поговорили і нічого. Ми, значить, будемо... Чому справа не розслідується і не передається до слідства? Скажіть, будь ласка, а по Харківському районі? І скажіть, будь ласка, таке питання, щоб вже закінчити. Да. От Данця передала право вимоги, там, не пам'ятаю назву, якомусь банку, ну колекторам фактично. Mm-hmm. От вони до нас приходять, добиваються в квартиру, там, mm-hmm. які наші дії, як нам захиститись? З оружієм приходять, як нам захиститись? Я зрозумію питання, значить ви телефонуєте. Ми боїмося вийти з квартири, ми боїмося зайти в квартиру. Не треба Що робити? Телефонуйте нам і приїде наряд, зареагує. Оскільки наряд зреагує, вони зайдуть в квартиру, пишуть майно або пишуть квартиру. І що? І пишуть там. Шановні, зреагує і можете. Державні виконавці як приходили з працівником поліції. Вони приходили, фармацевтична Дарниця, фірма Дарниця. Хто державні виконавці? А ти хто прийде? Значить, я запевняю, телефонуєте 102, бо напряму в чергову частину і зреагує. Приїде наряд, слідчо-оперативна група розберуться. Всі знають, що є провадження, воно розслідується, що накладено арешт на дані квартири. З метою запобігти відчуження їх банкам, все рівно кому, будь-яким сім'ям. Оте дожитися, оте до старого, до такого дожитися. Скажіть, будь ласка, на яких правах вони продали наші, ну, мені, наші борги колекторам. Во-первых, вони не могли, не мають права як фізичних осіб продавати. Дозволили, хто їм дозволив? Хто дозволив їм Дарниці організувати колекторну фірму, щоб вони із нас вибивали долги? Які долги? Хай ще докажуть, що ми довжні. Це все зрозуміло. Я вже вам частково відповів. Арешти накладені, за наші нічого зробити не зможуть. А ця колекторська фірма теж, мабуть, якась підставна. І наші партнери. Нормальна фірма зразу перевірка. Ви зараз задаєте ряд питань, які потребують перевірки в рамках провадження. А потім вже якесь рішення приймали. Ну ми ж подали. Та я розумію, що ви подали. Чернишева подавали. Приходили люди на прийом 17.10. Покажи. 17.10. А я знаю, що воно приходило, ти не знаєш. І нічого. І нам сказали, що розслідується. Ми отримали папірець, в якому написано «Розслідується». Ага. І приклали нам ухвалу про арешт від 17.10.
18 січня 2016 року. Те, що встигли зробити, ряд запитів направляли відповідні установи, хто там ліцензував, на яких підставах вони діють. Ну, наразі ми не можемо проводити розслідування, ви знаєте, ми вже не суб'єкти розслідування. Оце зараз і з'ясую, хто там слідчий, я надав людину до 15.00. Так же і Васюта по приводам. Вас по ринку ще питання. Забрали його розслідувати в слідче управління. Ми знаємо, а чого нікого не затримали? Скажіть, будь ласка. Кого не затримали? Ми не затримали з тих, з тої сторони, хто приїхав бити людей. З якої саме сторони? За сторони тітушок. Там не одна була заява, ви це знаєте. Яка саме? Тітушок? Тітушок? Ну як можна? Дивіться, жителі Дарниці стоять, торгують, да? Приїжджають люди іногородні на автобусах, їх привозять, платять їм гроші, правильно? Да. Ну, можливо, ви заходить офіційно, виходить, на сьогоднішній день позиція Чернішова, то, що він виложив, то те, що у нас якесь там непорозуміння між двірниками і підприємцями. Тобто, виходить, людина, у нас є дуже багато відео, де заключає безпосередньо, перед тим, як зайти на ринок, договір, що він двірник, який цей договір не зареєстрований ні в одній, ні в соцслужбі, ні так далі, правильно? Тобто він не є чинним, доки він не зареєстрований, правильно? Договір, трудовий договір я маю на увазі. Заходять ці люди, заходять наші, ладно, я не кажу про космонавтів, яких привезли, але коли привезли наших дарницьких хлопців, і вони стали проти нас, як це називається, скажіть, будь ласка. По договорам, по всьому, це ваша думка, да, що воно не зареєстроване і так далі? Я бачив, як вони оформлялись, у нас відео є. Як вони на спинах оформляють. Страха. І ще 5 фірм треба для того, щоб оформити на людину, правильно? Ми ж платимо за неї налоги. Одного печатки мало, треба, щоб вона була зареєстрована в податковій, правильно? І так далі. Це нереально зробити на 150 чоловік за 3 минути. Можна тільки на бумажці поставити штамп і все підписи. Що я розумію, у вас є відео, і також є у нас, наші працівники знімали це відео, і там дано доручення працівникам оперативним офізичить даних осіб. Частково воно вже виконано. Я не буду на загал виносити, хто там вже в нас є. От. На час, коли ми передавали його для розслідування, прокуратура міста Києва визначила підслідність за слідчим управлінням, ви це знаєте. Ряд осіб вже були офізичені. Інших встановлюють. Там є ті, що без масок були і так далі. Не подумайте, що там робота не проводиться. А чого нікого не затримали? Скажіть, і чого офіційна позиція Дарниці про те, що там прийшли двірники? По-перше, земля не частна. Давайте говорити правду. Земля не частна, не є вона частною. Земля належить громаді, земля належить Києву. Є договір оренди. Да. Тому нема собственника і підприємців. Є люди, живучі в цьому, які проживають в цьому районі і працюють в цьому районі, і платимо податки в цьому районі. З чого ви взяли позицію офіційно Дарниці? Що значить офіційна позиція? Подивіться, що Чернішов виложив. По телевізору що нема затриманих нікого. Там взагалі просто конфлікт між двірниками і між підприємцями. Це нормальна, скажімо, позиція? Наскільки я пам'ятаю, під час перших, називаємо їх так, заворушень, було подано 7 заяв з різних там сторін, офіційних 7 це заяв. Це не заворушення, це протест, причому який був мирний. Давайте, протестом, як вам я не сказав. Він ж у нас офіційно зареєстрований протест мирний, ви ж знаєте. Палат, намет був встановлений, все остальне. Профспілкою підприємців, так? Так. І проти мирного, виходить, прийшли люди, і Бог з ним, це просто разом конфлікт. З поліцією. Це просто конфлікт, разом з поліцією. Я на відео видно, як поліція співпрацює. Наших привезлих хлопців в джинсах і всьому остальному, одягали на них обладунки ці, давали щити і ставили проти нас. Як це називається? Оце мені казати не треба. Я бачив офіційну позицію Дарниці, коли напроти мене стояли наші дарницькі хлопці. Оце офіційна Дарницька Дарницька. Управління працівників. Отсюди, звідси, звичайно. Тобто вони виставлялись на охорону громадського порядку, проти нас, коли вже пішов офіційний виклик по лінії 102. Значить, я вам відповів, чого там не затримувались і так далі. 7 заяв, наскільки я пам'ятаю, подали зразу, в тому числі з тілесними ушкодженнями, да, там були люди, призначені судово-медичні експертизи. Ви розумієте, щоб пред'явити підозру в особі, необхідно зібрати, там, провести необхідні слідчі дії, да, задокументувати їх злочинну діяльність. То, що я сказав, то, що на відео є, які були там без масок і так далі, ряд їх вже офізичені. По іншим там працювали. Це підприємці? Підприємці всі без масок були? Я це про підприємців, чи? Я кажу. А, то ту то, що ви мені задавали питання, так. Да. І проводяться судово-медичні експертизи.
після надходження яких, я думаю, вже слідче управління підготує підозри і прокуратурі підпише, їм і оголосить офіційно. Вибачте, хорошо. Да. При поліції був при поліції, причому вони стояли рядом, постраждав журналіст. Ви це теж знаєте. Теж несено в ЄРДР. Під цей час була стрілянина, зброю не знайшли і не вилучили. Хоча рядом стояли поліція. У нас наш хлопець поранений один. В лице, сюди, правда, це травматична зброя, не кажу, що це була бойова. Ми не знаємо, що у них було. Ну, при той ситуації стріляли з травматичної. Постраждав журналіст. При поліції, поліція стояла усьо, метр. Чому вони не затримали, коли били журналіста? Скажіть мені. Ми з хлопцями, слава Богу, знайшли його відеокамеру, хоч людині його майно вернули. А виходить, поліція закрила очки і стояла за щитами. Ну як це, ребята? Ну ми ж в Тарниці живемо, ми живемо в одному домі, правильно дівчата сказали. В одному парадному живемо. Ви працюєте тут, ми працюємо тут. Ну не може бути так, між громадою такі стички. Привозять Бог зна кого, вони виробляють Бог зна що, а наші хлопці, наші сусіди сидять і нічого не роблять. Ну як воно таке може бути, скажіть? Я не розумію, мені на голову не входить. Під час охорони порядку постраждали два працівника поліції, ви це знаєте, да? Те ж саме. Я вже вам відповів, після надходження висновків судово-медичних експертиз, я думаю, там будуть підозри, але розслідує зараз слідче управління. Частково ми зібрали вже там доказову базу, і після надходження висновків СМЕ, я думаю, видно там підозри і оголосять людям, які там були, про кого ви говорите. Скажіть, будь ласка, ще ситуація не закончена, тобто ніхто не йде із забудовників, там, з дирекції ринки, на розмову з нами не йдуть. Після 23 числа розмов не було, нас не збирають, з нами не питаються спілкуватися, нічого, просто от воно, як, знаєте, як Бобі цей на рибалку суспендер, який завісає в толщі води, от ми як суспендер висимо, ні вниз, ні вверх. Тобто, ну, по нашим підозрам вчора подали заяви, правильно? Про те, що знімається охорона ринку, ми просимо просили поліцію забезпечити тепер, тому що там наше майно. Нас туди вроді не пускають захищати наше майно, на нас можуть написати заяву, що ми незаконно проникли в нічний час, правильно? Тому ми звернулися до поліції. Скажіть мені, якщо вони йдуть зараз далі на конфронтацію, привозять іще дії Дарницької поліції. От вони привозять значить, іще зараз тітушню. Дії Дарницької поліції, вони опять до нас становляться щитами, до них в знак довір'я спинами, правильно? І ми опять стоїмо в протистоянні. Добре, я вам відповім. Дивіться, мені сьогодні телефонувала Коробка з цього приводу, да, що подали заяву, якраз я думаю, сьогодні ви їх і подали. Значить, охорону громадського порядку буде забезпечувати Дарницьке управління поліції. Патрульна поліція плюс працівники безпосередньо Дарницького управління. Повірте, це буде зроблено. Юридичну оцінку діям там підприємців, адміністрації ринку, там забудовників і так далі, воно вже буде дано в рамках розслідування провадження. По охороні громадського порядку, відповідно, я кажу, там як це буде? Вони опять до нас будуть щитами стояти. Да, скажіть, чому, будь ласка, чому вже не перший конфлікт в Дарницькому районі? Начну довіряти своїм сусідам, розумієте? Ми такі самі, я ж кажу, ми сусіди з ними. Чи вони будуть довіряти нагородням, яких неізвісно тут що заховано, розумієте? Чи вони почнуть довіряти все-таки жителям Дарниці? Може вони їх будуть за ворота відпихувати для того, щоб ми сіли за якийсь і прийшли до якогось компромісу, а не нас випихати з базару, як це ви було. Ви сполікаєте те, щоб я вже наразі дав якусь юридичну оцінку. Ні, я не оцінку, я просто хочу почути вашу позицію Дарницького району. Наша позиція, куди наряди будуть виставлені вже постійно діючі і не допустять ніяких там сутичок ні з одної, ні з другої сторони, повірте мені. Якщо якась буде ситуація, і в коробці мій мобільний телефон, він в 5 ранку, в 4 дзвонить, без питань. Це буде забезпечено, повірте. Скажіть, будь ласка, так. Як поліція визначає, до кого повертатися там щитами, до кого спиною, коли от ідуть конфлікти? Бо це вже не перший конфлікт в Дарницькому районі. Було побиття мешканців Дарницького, озера Качинова на Здолбунівській перетині Григоренко, де поліція теж стояла до тітушек тих найманців, серед яких були відкриті сепаратисти спиною, а до мешканців жінок, які захищали це озеро, вони стояли зі щитами. Ну, як ви визначаєте, які у вас критерії оцінки, до кого як стояти, чому так присутні? Я зрозумів, скажіть. Запитання тільки що відповідав людина. Значить, ніяк не визначає, ні одну з сторін ніхто не приймає, міліція, поліція, раніше була міліція, діють згідно розрахунку, який даний, згідно закону України про поліцію, не допустити сутичок і зберегти охорону громадського порядку, щоб ніхто не постраждав. Почекайте, ви стоїте спиною до людей, які є зі зброєю. Ну, тобі ж, люди, які наймані, це факт, це є відео, да, яким платять по тисячі цим двірникам, платять по тисячі гривень на день.
офіційно, неофіційно, я думаю, ви це теж повинні встановити. І ви становитесь до озброєних людей, які стріляють у громадян, у мешканців, ви становитесь до них спиною. А до мешканців, які прийшли захистити свої права, які захищають навколишнє середовище, ви стаєте зі щитами. Хто сприймає ці рішення? Хто буднот? Хто дає такі вказівки? Хто дає вказівки? Хто приймає рішення на місці по дислокації старшого розрахунку? Відповідальний виїжджає, помічник відповідальний і так далі, блок превенції. От. По діям, як ви назвали їх двірниками, там, по контракту, да, там була охоронна структура. Тут у мене вже приходив на прийом, я пояснював, що там і запити дані, на підставі якої ліцензії, на підставі яких договорів, і певні кроки вже ми визначили по їх ліцензуванні, там є питання. Скажіть, будь ласка, ви офізичили тих осіб, які були в балаклавах зі зброєю, в обладунках? Частково. А ви зверталися до активістів за допомогою? Активісти знають, де активісти проживають. Активісти приходили на прийом неодноразово. Хто командував так званими тітушками? Ви знаєте, де він проживає? Я не можу назвати тітушками, це ваша термінологія, скажімо, охоронна структура, та, яка була. Скажіть, давайте назвемо цих людей. Люди, які взаємодіяли з поліцією проти мирного населення, які були на мирному пікеті. Ну це ваш висновок, да, що вони взаємодіяли. Це не висновок, це відеодокази. Люди, я можу надати. Ламають палати, відео, можете в свого оператора взяти ці відео. Можем... Відео ми брали і у вас, і в Фейсбуці його викладали. Приходила людина сидіть на прийом, надавали. І воно проаналізоване. Я казав, вже давалось відповідне доручення оперативному блоку. Ряд із них вже офізичні. Ряд. Не до кінця, певно, хто там був. Ну так тривалий час вже пройшов. Ви не офізичили, ви оголосили комусь підозру, ви розслідували кримінальні справи по побиттю жінок на Качиному озері. Геомайдан. До речі, хтось допитаний з Геомайдан. Ну, є факти, є відеодокази, де ці охоронні структури, так звані Геомайдан, участвують в побитті жінок. По всьому Києву. Хоч один, скажімо так, цей гражданський активіст, чи охоронець, чи я не знаю, як їх називати, допрошений, ну, був вами допитаний. Та ряд там людей вже допив, там два тома зібрано. Кому оголошено оголошено комусь підозру по цим справам? Підозра, наскільки я пам'ятаю, там дві особи є. Давайте ми зробимо інше. Це з такої кількості людей в формі зі зброєю двоїнтіки оголошено підозру? Це непростий процес. Ті ж самі судово-медичні експертизи і так далі. Інші, ну, 10 місяців вже пройшло часу. 10 місяців там 2 роки, там, ну, там робота ведеться. Нічого. Давайте ми покачемо. А скільки часу вам потрібно, ну, взагалі, щоб, ну, зробити якісь вже там конкретні кроки, да, так, щоб так, ви так бачили. Давайте ми зробимо іншим чином. Намітимо дату, прийде там до мене три чоловіка з ініціативною групою, ми разом проведемо заслуховування по подіям на Качиному озері, бо воно в нас знаходиться в провадженні. Інші два, вибачайте, але наразі вони не в нас. Намічаємо дату, сідаємо за стіл і проводимо заслуховання з громадськістю. Без питань. Заслуховування – це добре, потрібно справи розслідувати, передавати я до розумію суду. Розвітують про результати його розслідування. Прозвітую. Приходьте, будь ласка, три чоловіка. У мене питання, як голова громадської організації, вже починає громадський діяч. Ви, напевно, бачили вже в Фейсбуці, що ми навіть змушені були піти до головного управління СБУ в місті Києві і Київської області. Чому? Не тому, що ми там когось в чомусь звинувачимо, а тому, що на сьогоднішній день так склалося, що в судах відкрити провадження по цивільним, так, виключно проти людей, які захищали природу. Озеро Качина, так, ми його називаємо Озеро Качина в народі Дарничани. Да, ну, так сталося, що в судах відповідають тільки ті люди, от Вікторія Бігаль, мати трьох жінок, яка була побита, вона відповідає, я як голова громадської організації, я відповідаю, да? Сергій Міронюк, Тамара Харчалова. А як так сталося, що перед цим забудовник ще на п'ятьох подавав, да? Тобто забудовник у нас король. Ви задаєте мені питання, дати оцінку суду? Я не суду задаю питання. Це ж робота, я задаю питання, чому ми звертаємося до прокуратури, до вас. Ви знаєте, що ми відкриті, що ми надавали постійно з вами в контакти. Кажемо, чим вам ще допомогти.
Скажіть, будь ласка, скільки пройшло часу, чому до цього часу лише нас, забудовники, тягають по судах, і ми змушені, відповідно до законодавства, ви знаєте, що таке цивільний позов, тобто ми маємо довести, що ми невинні. В той же час маса доказів того, що були застосовані невідомі особи, які представлялися, що вони робочі, робітники від пана Непопа, від пана Азургруп, звідки завгодно. Чому проти них до цього часу не відкрите жодне кримінальне провадження? Ми вам надавали, скільки в прокуратуру надсилали матеріалів, скільки там доказів тому, що там відбувалось фальшування. Це вже визнано природною водою. Які зроблені дії? Скажіть, будь ласка, до кого ще звертатись? Ми вже звернулися до омбудсмена, до президента, ми звернулися до СБУ, до прокуратури. Скажіть, будь ласка, в яку інстанцію ще потрібно звертатися? Та СБ. От що нам потрібно зробити в громаді? Щоб нас перестали називати, нас перестали проплаченими, бо довго КНДА, там пан Прокопів з паном Кличко і паном Непопом вважали, що ми проплачені. Вона жодної копійки немає. Ви бачите, як я ходжу, так? А до цього часу по інтернету пише, що у мене там 2 мільйони. Я сказав пану Прокопіву, я сказав пану Кличку, я сказав пану Непопу, якщо у нього є докази того, що він змушений був кому-то платити гроші, а він постійно про це каже разом з іншими керманичами, чому вони до вас, до речі, вони до вас подавали позови чи якісь дані, що хтось від них щось вимагав? Ні, до нас немає. Так от я прошу звернитися до них. Якщо будь-хто із наших активістів від вас вимагав чи від Непопу, у вас є якісь такі дані, будь ласка, звертайтесь до прокуратури офіційно. Але те, що розповідають про нас байки, я вас прошу припинити. Бо це люди патріоти, які захищають. Ви знаєте, наш район екологічне лихо, і ми це піднімаємо в рамках другого форуму. Озеро Гарячка, тут бетонна гетта суцільна. І ми боремося дійсно за те, щоб тут був соціальний нормальний простір, нормальна інфраструктура, щоб тут поважали конституційні права і свободи громадян. А замість цього що відбувається? Постійно відбувається те, що переслідують активних громадян України. Скажіть, будь ласка, що нам робити? Чим вам ще допомогти? Що нам зробити? Розумієте, зараз ви допоможете громаді, не дай Бог, що, як уже було в всьому житті. Ми ставимо на ваш захист, нема питань. 27 травня особисто я направляв відкриту заяву, вона розміщена в інтернеті, поширена повсюду, на пана Кличка, на пана Прокопіва. Один із пунктів був припинити застосування невідомих осіб під час вирішення конфліктних ситуацій. Це було 27 травня. Якщо б влада Києва прореагувала, в тому числі зібралася, замість того, щоб підписувати меморандуми про взаємодію з поліцією і забудовниками, підписала б такий же самий меморандум по взаємодії з громадськими організаціями щодо захисту їх конституційних прав і свобод. У нас не було ані Святошина 2, у нас не було б ні урочища Бичка, у нас не було б ні героїв Дніпра. У нас маса подій, конфліктів було б, ми уникли. Чому цього не було вжито? Я не розумію, що потрібно ще зробити. Скажіть, будь ласка, ми вже англійською мовою надсилаємо всі міжнародні спільноти сигнали. Спасіть наші душі. Все, я вас почув. Значить, давайте заплануємо на п'ятницю заслуховування по Качиному озеру. Так ви розумієте, ну ми можемо прийти далі. Далі що? Скажіть, от так, до п'ятниці, що нам ще зробити? Слідча група, те, що вони зробили по Качиному. Ви ж казали, що там прокуратура кудись передала документи. Чому прокуратура 2 передала кому документи? Чого? Що розслідується? Про які документи ви говорите? Ну, є якісь там провадження, яке веде там прокуратура номер 2. Ви знаєте, що воно розглядалось в апеляційному суді. Нас вже попереджали, що там за апеляційний суд міста Києва. Ми все це знаємо. Що робиться по встановленню у тих осіб, які там нападали? Чому не з'ясовується, чому будівельне сміття завозилось на природну водойму? Чому? Це вже відкриті, доведені факти. Так само на Ревуцького. Чому було там Ревуцького 7, чи як, Ревуцького 1, там теж парковка, люди там, гранатами. Взагалі Дарницький район зараз став одним із самих криміногенних районів. Ревуцького 7К зараз будується. 7К, Липедина, там Небреж. Я опять не туди видимо, я опять противостояння. Ви не розумієте, що це не... Тобто це ви з якого адресу ви говорите?
Ну, зараз Рівуцького сімка копають і ті самі заправку. Коли я звертався до керівництва СБУ, я так і сказав, я вас прошу, точкових таких ситуацій по Києву мільйон. Я прошу, це система. Це система. І вопрос, питання треба вирішувати системно. Це в Києві відбувається системно. Людей не чують, за активними громадянами постійно палюють. Постійно бруд всякий розповсюджується. При цьому ми не маємо виходу на засоби масової інформації, на ТРК Київ, на Хрещатик, тут у нас вечірній Київ, на ICTV, на інші канали. Там поширюють інформацію тільки ту, яку дають можновладці. А на людей, на простих, які просто вийшли захищати свої конституційні права і свободи, от таким чином ганьба відбувається. Ми готові співпрацювати, ви знаєте. Де потрібно, ми будемо допомагати. Але скажіть, що нам потрібно ще робити, щоб нарешті в Україні, в місті Києві, Конституцію поважали. Щоб поважали людини, щоб поважали його права та свободи. Щоб нарешті, щоб вас поважали. Ми будемо лобіювати, відстоювати інтереси Дарницької поліції. Бо я не розумію, ви кажете, що ви будете захищати. Скажіть, будь ласка, вашу там мільйон співробітників. Ну я ж розумію, що таке забезпечити безпеку на озері Лебединому. А таких точок щодня з'являється десятки, сотні. Ну ви не зможете цього зробити. Тим більше зараз на Качини таке ж невідомо. Не проти з вами взаємодії. Ні, так зараз на Качини таке ж саме приїдуть тітушки і забудовник скаже, тим більше зараз дуже спрощено все це у забудовників робиться. Зараз приїдуть. Я вам гарантую, що люди вийдуть. І хто буде за це відповідати? Я вас офіційно попереджаю, що люди вийдуть. Не те, що я провокую, просто люди налаштовані захищати до кінця свій простір. Ви знаєте, що відбувається на озері Гарячка? Це екологічна катастрофа. Там неможливо будувати. Раніше там була зона відчуження 1.5 кілометра. Зараз будують Ашан, зараз забудували Пчілку, там 50 метрів. Хто про це каже? Лише громадськість, яка зібрала за один день кошти, 5 тисяч гривень, за один день люди по 10, по 15 гривень зібрали, провели незалежне дослідження води і з'ясували перевищення Міщику, Ванадія, Селена в 15-20 разів від норм, які тут встановлені по Україні. Якщо взяти міжнародні стандарти, в 70-90 до смертельні дози, це екоцид і геноцид дарничан. Хто за це буде відповідати? Висновки у вас є, да? Та розміщені, у нас є група «Гарячка катастрофа». Вчора ми знімали разом з Пашою Приходько сюжети, те, що там відбувається на цьому золовідвалі. Ви розумієте, з золовідвала вода витикає прямо в озеро Прирву. З озера Прирву мали Небреж, з Небрежа вона тече в Дніпро. Ви розумієте, скільки це тисяч тонн отруєних речовин попадає в Дніпро? Дніпро – це основна артерія, яка забезпечує питною водою всю Україну. І цей злочин відбувається саме в нашому районі. Якщо ми кажемо, що тут не можна будувати, це не просто так, що ми такі, от, ми не розуміємо, що будувати. Але тут була річка Дарниця. І науковці кажуть, що така забудова, яка зараз тут здійснюється паном Непопом і йому подобними, вона порушує технологію намиву піску, яка була вперше застосована на Русановці, потім в промислових масштабах на Оболоні, а потім по всьому Радянському Союзу. Так це намив піску. Це не те, що відбувається зараз, коли невідомо звідки привозять будівельне сміття, закидують в природну водойму, а тут у нас радикал, тут у нас маса невідомих таких, верніше, ми знаємо звідки це будівельне сміття. Це порушення технології, виникнуть техногенні підземні потоки води. Хто буде потім відшкодовувати киянам зруйноване житло? Хто? Я зрозумів. Висновки у вас на руках? Та висновки у людей, які займаються. Ну, хто є, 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 є. Хто це займається? Паша Приходько, ну, є Віктор Галюк. Може в п'ятницю? Може. Все може, просто я не знаю по часу. Все там написано, всі висновки оприлюднені. У нас є висновок по озеру Качиному. На мораторії по Дарниці взагалі. Від інституту водних проблем. Далі що?
Це висновок надісланий пану Кличко, пану Прокоп'єву. Одне уточнення. Непов народився в місті Артемівськ, Донецька область, громадянин України з 91-го року. Ну, це абсолютно не його місто. Йому і Чернишов навіть теж десь з Артемівська. А Кличко де живе? Так само, як і Чернишов. Він там побув, приїхав сюди. Про нього дуже гарно відзиваються правосеки з Артемовська. Це хто? Чи про Чернишова? Ну, на кого він покинув людей? Він там потрібен, розумієте? Він просто... Чернишов не по заяві працює, він в погонах людина, він віддається наказу. В яких він погонах? Він в таких погонах, як і ви. Чому ви соромитеся сидіти в форму поліції, які купили вам за державні кошти? Чого? Чернишов теж там... тільки що виходив. Ні, пане Сергію, там дозволено. Чого тут форму? Погони. Тут воно... А скажіть, будь ласка, ще таке питання. От, по ситуації Харківський ринок, чи давали, ну, чи звертались до вас з Дарницької адміністрації? Ну, просто було попередження, ну, люди били тривогу, що їх там збираються штурмувати, тітушки, найманці. Чи звертались до вас з Дарницької адміністрації з цією проблематикою? Чи попереджали вас чиновники Дарницької адміністрації про те, що на Харківському ринку можливо буде побиття мирних мешканців? Заяви від вас же ж надходили від ні, справа. Ну, мені цікавить от взаємодія, наскільки ви взаємодієте з Дарницькою районною адміністрацією? Ми направляли декільком адресатам: адміністрація, поліція, прокуратура, наскільки я пам'ятаю. Воно попало і в адміністрацію, і до нас. Зрозуміло, що взаємодіють. А як, ну, а чому тоді, ну, ви не були до цього готові? Чому цей конфлікт здійснився, якщо було попередження, що людям приходять до них постійно, приходять якісь там провокатори, погрожують їм? Ну, ми звертались до Дарницької адміністрації. Це не було в письмовій формі, просто ми відео, ну, ходили, знімали відео і попереджали, заходили до там заступника чи виконуючого обов'язки. Постійно зараз здійснюється патрулювання, ви це знаєте. Ні, так, ну тут справа не по патрулюванню. Тут справа йде по радіоринку, що підприємців, які вийшли на захист озера Лебедина, до оцих подій, коли, які відбувалися побиття там 23-го чи якого грудня, от до цього моменту, до підприємців, до захисників, які там знаходились, в цьому палаці, де була мирна акція, вона була зареєстрована, постійно приходили провокатори. Постійно погрожували, що ми вас тут прийдемо, ми вас тут зметемо, що ви, вас тут не буде, ми вас тут там і на озері цьому закопаємо. І ми попереджали. Чи попереджали вас чиновники з Дарницької адміністрації про те, що є загроза, що буде побиття мирних мешканців, захисників екології міста Києва? Цю загрозу знають всі і правоохоронні органи району, в тому числі і Дарницька адміністрація. Відповідно, звичайно, ми знали про це. Знаємо. То чому це відбулося? Чому це побиття відбулося? Значить, так. Провели там роз'яснювальну роботу. Якщо є такі факти, не дай Бог, ще там хтось підходить, телефонуйте, одразу нам будемо реагувати. А там постійно зараз патрулюють. І буде зроблений розрахунок постійних патрулів по забезпеченню охорони громадського порядку. Так що звертаю. Люди на радіоринку перед цими подіями 23-го записували відеозвернення. І ви знали про це відеозвернення, що там має бути відбуватися, чому ви не прийняли якби попереджувальні дії? Так, я вже відповів на це питання. Там були постійно патрулі. Згідно сил і засобів, згідно розрахунку. Чому кровопролиття виникло? Ну, чому ви не перешкодили кровопролиттю? Ми попереджали, що буде ну, щоб не допустити того кровопролиття, яке було відбувалося на озері Качине. Ну, які заходи були вами, скажімо так, зроблені, та, ну, щоб це запобігти? Ну, то, що ви кажете, ви не даєте відповіді ніякої. Ви просто от зараз кажете, ми там патрулі їздять по Києву. Це їх обов'язок їздять по Києву. Не по Києву, а безпосередньо біля ринку. Біля ринку. Вибачте, дивіться, патрулі їздять по Києву. Коло одного метро стоять автобуси з дворниками, коло другого і коло третього. Вечором. Вечором стояли автобуси. І мало бути продовження. Чому патрулі не з'ясували, що за особи, номера і так далі цих автобусів? Вони реально стояли повні, забиті хлопцями. Наші теж ж ми ж теж не ті пробили, де хто стоїть. А поліція, якщо постійні чергування, постійні патрулі, чому вони не втрутилися в вечірню цю ситуацію, не попередили навіть вечірню?
Ладно, патрульна, я знаю, що там були патрульна поліція, які підпорядковуються управлінню, вони не управлінню Дарницькому підпорядковуються напряму, ви це знаєте. Згідно наших хлопців, які там стояли, згідно розрахунку, вони миттєво там з'явилися, ви це знаєте. Зреагували. Наразі зараз роблять постійний план розрахунок на, якщо не дай Бог, що виникнуть якісь такі ситуації. Ні, давайте і патрулі будуть, так, щоб більше такого не було. Я вам вже відповів, і площині це юроцінку треба дати в рамках провадження. Бо проблему цю не вирішити просто патрулюванням і так далі, якимись гаслами. Тільки дати юридичну оцінку. І не похуй всім на те, що ви мені сказали. Ви знаєте, це я вважаю, що це система в Києві. Я вам пропоную. Теж вас запрошую. Ми готуємося зараз до третього форуму мешканців Дарницького району, майбутнє Дарниці. Він буде в кінці лютого, і ми там будемо піднімати в тому числі питання забезпечення громадського порядку. Давайте на цей форум, бо ми будемо там думати про стратегічне завдання, про середньострокове завдання Дарницького району. От подумайте, ми з боку громадськості подумаємо, що зробити, бо дуже останнім часом навіть я спостерігаю. Ну ж дуже багато різних громадських формувань, які всі займаються забезпеченням громадського порядку. І вже навіть прості кияни заплутались. І ще меморандум підписані з Дарницьким управлінням. Більш того, я був в КМДА на декілька таких слуханнях, і я бачив, як проводяться формування таких громадських рад, громадських. Я особисто бачив, що одних допускають, інших не допускають. Давайте зробимо так, що в Дарницькому районі, якщо і були такі громадські формування, то були громадські формування, яким довіряють усі дарничани без виключення. І щоб якщо на території Дарницького району діють якісь громадські формування, щоб тут не було невідомих осіб, тітушек, і я не знаю, народ по-всякому їх називають, які приїжджають з інших регіонів і з інших районів. Останній раз там звідки були? Кременчуг, Дніпро. Кременчуга. Перед цим там... Чого тут робить Кременчуг? Я не розумію. У нас що, в Києві тут немає в Дарниці своїх нормальних громадських організацій, які можуть забезпечити? Ні, так справа в тому, що почекай. Ну, справа в тому, що у Дарницької поліції є меморандум з Дарницькою громадською вартою, яка з початку цих подій була виставлена на охорону якраз радіоринку. І перший конфлікт був з Дарницькою громадською вартою, яка має меморандум з Дарницькою поліцією. І якщо ми, ну, якщо це не було висвітлено, то Дарницька громадська варта в голові там з грабом, вона просто не прибрала б цих хлопців, які були в охороні, бо там охоронна фірма «Скорпіон 2000» була виставлена, да? І коли вже було там, скажімо так, журналістська якась то там попитка взяти у цих людей інтерв'ю, було вияснено, що там люди, які відносяться до ДГВ, Дарницької громадської варти. І у вас з цією вартою є меморандум. І взагалі дуже взагалі багато питань до цієї варти, ну, дуже багато. Скажу, і як ви знову ж таки вирішуєте, з ким підписувати меморандум? До речі, да. З якими формуваннями, які ви робите? Я особисто пропонував меморандум підписати щодо захисту озера Качина. До цього часу не підписали ви. А в чому проблема? Я не знаю, я вже спочатку надав два примірники, до цього часу не надали. Я вже не пам'ятаю на вашому керівництву. І до цього часу цей меморандум не підписаний, а виявляється тут з громадською вартою підписаний. Підписаний меморандум. Ні, з ДГВ. Громадською вартою це ви говорите про події. Просто ні, питання на всьому, питання дійсно дуже серйозне. Ви самі. Ну, справа в тому, що зараз от члени ДГВ вони апелюють цим меморандумом, що от подивіться, ми. У нас є меморандум з Дарницькою поліцією. Я би просив, бо я особисто... Скажіть, будь ласка, які функції виконує Дарницька громадська варта в нашому районі? Окрім там встановлення якихось бесідок там в парку партизанської слави. Парковок. Якщо дозволити два слова, Сергій Миколаївич, ви сказали, що в лютому буде відбуватися форум. Так, в кінці. Ми зараз будемо на цьому тижні збиратися, ми повідомимо. З якого приводу, яка тема форуму? Яка тема форуму? Тему форуму не я формулюю. Сергій, ми будемо збиратися. Пропоную, якщо ви вже доцільно запросити представників управління поліції, скажіть, будь ласка, порядок денний, так що ми розуміли, про що однозначно, да. В будь-якому випадку, навіть якщо ви там не будете виступати, ми зможемо говорити більш предметно ці всі питання, які зараз виникають. Я ж кажу, у кожного, я розумію, наболіло
маса питань, вони ситуативно вирікають, ми зараз не можемо конструктивно обсудити, ми просто сидимо. Ні, так я просто кажу, що ми обов'язково запрошення не будемо надсилати. Свій час, ви свій час тратите, ми не можемо. Значить, давайте зробимо так. 15-й вам перед телефоном МФО розслідує. На п'ятницю зможете підійти? У котрій годині? А, у вас же будуть наради в п'ятницю, я вже знаю. Другій половині дня. Другі? З 14, з 15, давайте я запишу, потім повідомлю. Добре, 15. Попереднє, значить, п'ятниця на 15. Саме прокуратура, тому що... Розбираємось по узору Качіна, по гарячці. Ну, оце от кут. І я поцікавлюсь, де... Меморандуми, тому ви не на полу. Давайте я ще. Ви так і не відповіли на питання, які функції виконує громадське формування Дарницька громадська варта, ДГВ? По охороні громадського порядку. Де вони задіяні? Де вони задіяні були? По розстановці? Так, Дарницька громадська варта. В яких заходах вони задіяні, які функції вони виконують? Я вже відповів, по охороні громадського порядку. Те, що було по взаємодії, виконують. Що вони охороняють? Де вони? Де їх можна побачити? Де їх можна побачити? Роботу їх? Є якийсь звіт по їхній роботі? Ну, я думаю, що тут потрібно окремо. Запитаєте в Дарницької громадської варти по їх звітності інші, я вам не відповів. А вони фінансуються з бюджету? По охороні громадського порядку, такої вулиці патрулювали. Вони фінансуються з незаконних автостоянок цілодобово. Сергій, давай розбиратися в рамках форму, дійсно. Все, тоді давайте, домовились. Роботи багато, я вважаю. Часу багато. 15 ми телефонуємо, з вами на п'ятницю розбираємо більш детально.